Добрый день, Полтава. Здравствуй, Украина. Сегодня пьем кофе и общаемся. Иван Дмитриевич Кипкало и, извините, Валенко Александр Григорьевич. Это наши ветераны МВД, Збройных сил, пенсионеры, которые уже не первый день и не первый месяц, скажем прямо, борются за свою пенсию, как ни удивительно, в нашей стране. Иван Дмитриевич, расскажите, пожалуйста, что на сегодняшний момент происходит и что планируется дальше? Ну, хотів би розпочати з того, що вчора, я вибачаюся, вчора рівно рік був, як ми вийшли вперше під стіни обласної ради із своїми вимогами щодо перерахунку наших пенсій. Півтора року назад у нас забрали всі наші соціальні гарантії, які нам передбачала держава. Наші забрали льготи, які нам держава у свій час гарантувала. Ось у мене є, до речі, довідка, де нам гарантували ці льготи довічно. І не в 15-му році одним розчерком пера Мінсоцполітики ці льготи в нас були забрані. Сказали, що вони нам, так як законом про поліцію не передбачені ці льготи, значить і для пенсіонерів, міліції тепер вони не передбачені. Хоча це є грубе порушення Конституції. І це вже в судах доведено, що закон зворотній дії в часі немає. От, але на це Мінсоцполітики не звертає уваги. Ну, про це ми хотілося б поговорити трошки пізніше. Значить, півтора роки нашої боротьби на сьогодні привели до того, що, ну, скажімо так, я буду говорити, Саша скаже, за військових пенсіонерів, я буду говорити за пенсіонерів МВС. На сьогодні у нас є всі законні підстави для перерахунку пенсії. За рахунок нашої, скажімо так, активної боротьби, яка більш активно розпочалася з листопада 2016 року, коли ми вийшли вже масово на вулиці, коли ми вийшли на траси, коли ми вийшли на блокування, коли ми вийшли вже на активні голодування було, пам'ятаєте, у нас були стіна головного управління пенсійного фонду. Таки влада до нас дослухалася, і на сьогодні вже Міністерство внутрішніх справ подало повідомлення до пенсійного фонду про підстави перерахунку наших пенсій з 1 січня 2016 року. Пенсійний фонд України вже розпочав процедуру перерахунку пенсії, вже подав списки до ліквідаційних комісій. На сьогодні майже всі ліквідаційні комісії України завершують, є такі, що вже завершували, деякі вже завершують на стадії завершення процес, це видачі довідок для перерахунку пенсії. Все. Після того, коли головні управління получать довідки для перерахунку пенсії, в них залишається одне – це перерахувати нам пенсії. Але питання, що час на сьогодні стоїть, немає в державі коштів. І щоб знайти ці кошти, а ви саме розумієте, що де ці кошти є, для нас їх немає, але для можливості вони є. Ось тільки буквально два дні назад ми читаємо в інтернеті, як наш перший віце-прем'єр Кубів підписав одним розчерком пера по 100 тисяч преміальних своїм заступникам. Два заступника отримали премії по 100 тисяч. Це так, вроді як це... Це тільки верхушка айсберга, то що ми побачили. Так, а що так, а що далі, ми ж не знаємо взагалі. Тобто для нас грошей немає, а для них гроші є. Вони буквально якого першого чи якого числа в травні місяці підняли всім посадовцям державної служби опять заробітні плати, опять посадові оклади. Тобто для себе вони гроші знаходять, для нас грошей немає. Після такого стану, значить, 24 числа ми змушені були оголосити всеукраїнську акцію протесту під стінами Кабінету міністрів України. Майже 5 тисяч, ну 4,5-4,600 тисяч наших пенсіонерів, як Збройних сил України, так і пенсіонерів МВС, приїхали під стіни Кабінету міністрів. 24 травня? 24 травня, так. Значить, те, що там відбулося, ну що відбулося? Відбулося одне, що нас, скажімо так, почули, і влада за півтора роки вперше сіла з нами за стіл переговорів. О, наконець. Була створена переговорна група зі сторони влади і зі сторони протестувальників. Від влади було це десь близько 19 чоловік, ну це так було по списку при нас. Я, до речі, входив із переговорну групу спочатку в цей день, коли сіли з нами за стіл переговорів. Значить,
Наша вимога була одна – це створити робочу групу, яка напрацює законопроект про внесення змін до бюджету, щоб Верховна Рада перед тим, як піти на канікули, проголосувала за цей законопроект. І як мінімум уже з 1 липня у нас розпочалася процедура перерахунку пенсій пенсіонерам. Щоб вже почали поступати дітки. Так, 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 так. Тому що 20 липня, ви самі розумієте, вони всі підуть на канікули і все, до осені, все, більше ми нічого ніде не послухаємо. Тобто ми домовились, було наших 6 представників від наших пенсіонерів, цю групу ввійшли, один представник Збройних сил України і 5 пенсіонерів від МВС. І 19 чоловік – це владних представників, там представники адміністрації президента, Мінсоцполітики, народні депутати, голови комітетів ввійшли в цю групу. Від Полтави, скажімо так, наш народний депутат там був Каплін. До речі, ще один із народних депутатів, я його ніде не піарю, але це єдиний депутат, який із першого і до останнього до сьогоднішнього дня нас підтримує. Ну, правда, вже на цій сесії чи на цій акції, коли ми були, до нас вже долучилися і народні депутати від блока Петра Порошенка. Хто він? Молодий хлопчина, господи, не пам'ятаєте, як його прізвище? Їй Богу, не пам'ятаю, чесне слово. Ну, ще особо так широко неізвісна лічність. Так, так, так. Є Німіровський, по-моєму. По-моєму, Німіровський. Німіровський, да. Народний депутат Німіровський, це блок Петра Порошенка. Значить, він подав законопроект, до речі, в Верховну Раду, щоб включили для перерахунку пенсій ті осіб, які не попали до нашого 138-го наказу. Це пенітенціарна служба, це пожежники, це фельд'єгерська служба. Ці посади, в яких були в цих службах, вони не попали до порівняльних таблиць. Тому на сьогодні вирішується питання тільки перерахунку пенсії працівникам міліції. Все. Не працівник пенсіонерам МВС, як це люди уходили, наприклад, з різних структур, а вони пенсіонери МВС. Але закон про зробили так, що перерахувати на сьогоднішній день вони зможуть тільки пенсіонерам міліції, які служили в міліції, тому що є закон про поліцію, і всі посади, які були в поліції, прирівняли чи міліцейські, прирівняють до поліцейських. Якщо він служив в тюремному якомусь закладу, це пенітенціарна служба, то це вони не врівняються, як це міліція. Вони ще часто на сьогоднішній день, скажімо так, вони при Міністерстві юстиції, так? У них є зараз законні підстави, є у них вже і постанова, є у них і приказ Міністерства юстиції, але є такі ж пенсіонери, які до 99-го року уходили з систем МВС. Тобто вони тепер не попадають ні під Мін'юст, ні нам не попадають. І оце він вніс такий законопроект, щоб ці всі люди попали ж у цю, скажімо, колію щодо перерахунку пенсії. Ну, як вийде, не знаю, він також війшов в переговорну групу. Так, була створена ж переговорна група, 2 народних депутата, це він і Каплін увійшли, 6 наших представників від військових і від пенсіонерів і 17 чоловік від влади. 29 числа відбулося перше засідання. І тут хотілося б зупинитися трошки на цьому засіданні. Значить, те, що відбулося, значить, Кубів, це перший віце-прем'єр-міністр, нам він дуже багато наобіцяв, коли ми там були, що він на нашій стороні і все, але на першому засіданні ми зразу ж побачили, що не дуже вони хочуть бути на нашій стороні. Перше, що Кубів сказав, що пенсії будуть перераховані одним законопроектом чи одною постановою всім силовикам, тобто і військовим, і всі, хто носив погони, одним законом будуть перераховані пенсії. Моє бачення, для чого це було зроблено. Ну, по-перше, ось і Саша знає, для чого це було. Перше, це щоб убити клин між військовими, і зараз на сьогодні я кругом про це говорю, між військовими і пенсіонерами МВС. Щоб вас розділити. Щоб розділити. Вони, вони ж сьогодні побачили, що ми дуже потужна сила. Ми об'єдналися. Ми на глазах консолідувалися. Ми на сьогодні готові гори свернути місці з їхньою владою. Якщо вийде туди півмільйона силовиків, які знають, як це робити, тому що в свій час ми стояли по іншу сторону барикад і захищали цю владу. А тепер прийшлося так, що ми тепер йдемо і вимагаємо від цієї влади подачок, які вони повинні нам дати. Тому первим ділом це вони збираються цим убити клин. Пояснюю чому. Ну так, як дивіться, на сьогодні я про це говорив і йому, що давайте спочатку, напевно, розділимо поетапне, можливо, поетапне розподіл видачі коштів для перерахунку пенсії.
так як пенсіонерів зараз міліції. Тобто у нас на сьогодні майже є всі законні підстави для того, щоб перерахувати. Залишилось тільки кошти із бюджету, щоб виділили, і вже процес перерахунку пенсії розпочати. Але якщо взяти наших військових, у них на сьогодні їм треба в першу чергу це прийняти постанову, яку вже півтора роки Кабінет міністрів не може прийняти. Вони узгоджують в якихось там міністерствах, вони узгоджують Мінсоцполітики, ну Саша розкаже про це. Де угодно узгоджують, але прийняти його вони чого-то не хочуть. Чому такий стан справи? Ну, я не знаю. Ну, різні слухи ходять і на засіданні, те, що нам розповідали, що відносення і Міністерства оборони. Ну, Саша скаже про це, я там не дуже більше, він володіє більше ситуацією по Міністерству оборони. От. Тому і друге питання, це вони хочуть, я так зрозумів, протягнути час, це за процес затягування часу, про те, що кругом в усіх каналах говорить Гройсман, що силовикам пенсія буде всім перерахована з 1.01.18. Нас це не влаштовує, щоб нам ще час до 18-го року чекати, поки Гройсман придумає і перерахує нам пенсії. Тому ми поставили це питання і перед наші представники, які там були, і перед Кабінетом міністрів, щоб це питання нас не влаштовує. На сьогодні, значить, на цьому переговори, я так зрозумів, закінчились. Не дійшли вони ні до якого консенсусу, як казав свій час Горбачов. Значить, Кубів дав протокольне доручення до 13-го числа усім міністерствам подати пропозиції щодо цього перерахунку. Де взяти кошти, у кого забрати, кому дати і таке інше. Скільки цих коштів потрібно? На час першого засідання не могла жодна структурна при міністерстві, при Кабінеті міністрів назвати, скільки ж коштів нам потрібно. Вони, у них немає цієї цифри. Начальник пенсійного фонду Зарудний звинуватив наші ліквідаційні комісії в тому, що вони затягують процес перерахунку в зв'язку з тим, що вони не всі ще подали довідки до пенсійного фонду, як будто до цього часу вони не знали, скільки в нас пенсіонерів міліції, от, так як і не подали ще довідки на всіх, значить вони не можуть перерахувати, скільки ж нам треба грошей. Вони подали? Ліквідаційні, до нас стоїть час не всі ще, про що ж мова йде. Так. Наша Полтавська. Полтавська одна із перших була подала. Ну, я просто знаю, є Полтавська, поліція, буває. Да, Полтавська область, одна із перших, навіть не одна із перших, по-моєму, найперша подала. Ми відзвітували, по-моєму, 16 травня вже відзвітували. Це навіть менше було, чим місяць, який був положений, якщо брати від того, коли, я так називаю, лист, у нас є «Щастя», я його називаю, це за підписом держсекретаря Тахтая, де він прописав наші грошові премії по Полтаві від 0,03, це премія по грудню 2015 року, до 6%. Це по Полтаві, по підрозділам, кожного там по службі, кому яка. Наприклад, як я опером був, мені 1,8% премії, це десь гривеників 40 треба чи 50 там додати до перерахунку пенсії. Але за себе вони побезпокоїлися там в міністерстві. Значить, у них премії стоять від 58% до 126%. Так що за себе вони не забули, а нам спустили такі відсотки. Я правильно слышу, в принципі, к обласному управлению внутренних дел у вас претензії на сьогодні, на сьогодні, да. Ми знайшли спільну мову з міністерством, вони в нас повірили, ми, скажімо так, неодноразово, по-моєму, вашої присутності, ми ж були, зустрічалися з ними. Значить, вони зрозуміли, що пенсіонери, що міліції, що зараз будуть поліції, це єдині, що вони ж такі самі будуть через місяць, через два в наших рядах. Через год, да. Да, чи через год. Тому вони це все зрозуміли і пішли на поступки, пішли з розумінням, віднеслися до цього. І навіть я ж кажу, що менше місяця вони за це все зробили. Інші вони розказують, що їм треба ще термін, аж до 30 червня надайте нам термін. Ну, це все це робиться спеціально для того, щоб затягнути час. Так, повертаючись до цього, значить, тепер дивіться, що відбувається на сьогодні. Значить, на сьогодні в нас такий стан справ. На 7 червня намічалося спільне засідання МВС і Мінсоцполітики, щоб узгодити питання, як же, чи є все ж таки законні підстави, як стверджує Ірева і Шамбер на всіх телеканалах і всіх переговорах, що у нас законних підстав немає. Визнано судами, що є законні підстави, визнано законом, конституцією, все. У Шамбера і в Реви законних підстав немає. Вони так з перших днів, як тільки закон про поліцію прийнятий, і до сьогоднішнього дня вважають, що все, ніяких пенсій, ніяких перерахувань. Тому таке засідання зібралося провести 7 числа.
ми з регіонів намагалися туди, так, хотіли під'їхати і як мінімум бути свідками, ну не пустять всередину, хоча б під вікнами бути свідками, що ж там буде відбуватися. Але, не знаю, навірно ж вони, мабуть, узнали про те, що ми збираємося їхати. Ця нарада була проведена вчора. Значить, вчора ця нарада була проведена, і так як нашим, скажімо, джерелам, ну, мінтовським таким методом, джерела, освідомителі, так інше, значить, через наших джерел стало нам відомо, що Мінсоцполітики, замість того, щоб шукати гроші, вони ще час будуть, вже пишуть, вроді, листа заперечення до Кабінету міністрів на оте протокольне доручення Кубіва, що законних підстав для перерахунку пенсій пенсіонерам МВС не має, тому і кошти для цього виділяти не потрібно. Отакий лист зараз піде до Кубіва, щоб повідомити їм про те, що дійсно немає законних підстав. Значить, посилаючись на це, що відбувається в державі, значить, ось всі ці є у мене відповіді Мінсоцполітики на сьогоднішній день. Це моя особиста думка, і мене підтримують майже вся Україна, наші пенсіонери, з якими я спілкуюся. На сьогоднішній день це люди, які сидять в Міністерстві соціальної політики, це злочинці. Це злочинна банда. Я сьогодні про це виклав в інтернеті свій пост, де розповів. Може, вони просто не професіонали? Значить, я не думаю, що вони не професіонали. Ну що, вони не знають, що є Конституція України, закон прямої дії. Вони не знають, що там чітко прописано, що дії в часі зворотні чи дії не мають. Що якщо колись було обіцяно, то зараз вони ніяким законом не можуть це забрати. Вони що, цього не знають? Чи вони не знають, що є закони прийняті, вже підписані, як і президентом, і Верховною Радою, які дійсно дають законні підстави для цього всього, і вони трактують, що нема законних підстав. Я вважаю, якщо людина порушує Конституцію, не виконує закони, не виконує рішення судів, які винесені іменем України вже верховними чи вищими адміністративними судами на нашу користь, і вони їх не виконують, це є злочинці. Я про це вважаю. Це є вже ж злочин. А люди, які це скоїли, це злочинці. А так, як їх там сидить, і ось у мене їх тут 5 чи 6 чоловік, це і Рева, це і Шамбір, це і начальник департаменту Музичко, і два заступника департаменту Мінсоцполітики. Це всі люди, які підписують ці злочинні відповіді нам, де конкретно пишуть, що вони не визнають цих законів. То це вже що? Це вже банда. Якщо вони, це організоване злочинне групування. Ну, ви як професіонал уже так конкретизуєте. А групування – це є банда. А банді, що ми кажемо? Банду. Геть, ми повертаємося до тих часів, коли ми були, коли? При бандиті Януковичі, коли ми всі з вами вийшли на Майдан і намагалися їх усіх звергнути, але на сьогодні прийшла, скажімо так, інша банда, тільки тепер уже не з бандитськими намірами, а з своїми якимись незрозумілими намірами. Ті хоч жили по бандитським, скажімо, міркам якимсь. Якщо щось пообіщали, то закон же зека-бандіта, що ти дав слово, ти його повинен виконати. А ці живуть по принципу «слово дав, слово забрав». Я сьогодні наобіцяв. Іван Дмитрич, бивший опер, він конкретно знає, о чому говорить. Із перших днів стояв на Майдані. Я стояв на Майдані за оцю владу, яка сьогодні прийшла до влади. І що ми тепер бачимо? Я тепер перед цією владою стою на коліна і прошу, зробіть мені те, що передбачено мені законом. Ось до чого ми ще зараз. І тому сьогодні я звернувся до всієї України, звернувся до всіх наших пенсіонерів МВС. 8 числа виходимо всі під обласні державні адміністрації і розворачуємо майдани. Майдани пенсійні, мінтовські, не знаю, як їх будемо називати, але якщо це буде дійсно пенсійний майдан, і ми встанемо там, і ми будемо стояти тепер до тих пір, ми вже, скажімо, висунемо питання тепер не тільки соціальні, це і повернення наших пільг, перерахунку пенсій. Але тепер ми висуваємо питання банду геть, Реву, як мінімум, Музиченка цього і Шамбера в відставку. І далі злочинці повинні де бути? На нара. Значить, як такого Реву, Шамбура і всіх на нари. Я правильно розумію, обласні майдани будуть направлені на Київ? Значить, будуть стояти тут, з наявлення на наша Київ. Задача зараз – це самоорганізуватися, це як мінімум. Подивимося, що у нас вийде на містах. А я думаю, на містах у нас вийде, тому що ми залучимо до цього процесу не тільки наших міліцейських і військових пенсіонерів. Я думаю, до нас приєднаються і звичайні полтавчани, тому що життя, яке на сьогодні, вже невиносне. Я вже сьогодні
таке життя, що ні вилікувати якусь болячку, нічого. Я своїй дружині казав свій час, що легше зараз купити гроб, лягти в нього, якщо ти чимось болієш, і чекати, коли подохнеш, а не йти в больницю і лікуватися, тому що зараз скільки коштів треба, що незрозуміло. Наступне, якщо взяти наші тарифи, крім, скажімо так, собі вони підвищують що? Зарплати, нам що вони підвищують? Тарифи і ціни в магазинах, так же? Уже в людей немає за що піти купити собі поїсти скоро. Але ж вони вимагають, щоб ми тарифи ці платили. А що вони зробили? 26 числа приймається Кабінетом міністрів постанова, що якщо ти 2 місяці в тебе є заборгованості, ти лишаєшся всіх субсидій. І вже починають людей субсидії. А ви спитали в людей, де ж їм кошти взяти, щоб ваші ці тарифи платити? Чому ви спочатку це не спросите в людей? Ви вже привели людей до знебожіння з такого, що це йде, я вважаю, вже рідною нашою владою, якою ми привели до влади, іде геноцид українського народу. Владою йде геноцид. Вони знищують нас, не знають, для чого це робиться. В якій формі ви бачите Майдан? Це буде все-таки щось радикальне, або ви мирно як-то це все будете обозначатися? От як ви плануєте взагалі? Значить, ну дивіться. Шини жечь там? Ні, до шин поки, я думаю, діло не дійде. Якщо й дійде, то це вже вони нас змушать це зробити. Значить, першочергово ми думаємо так. Ми оголошуємо пенсійний Майдан, це круглосуточне. Він буде встановлені чергування. Буде встановлений намет під стінами обласних державних адміністрацій для того, щоб, ну, скажімо, мобілізувати наших прихильників. І показати по всій Україні, так, городах, так, де люди возмущені цим вопросом. Значить, ми на цьому біля цих наметів будемо щоденно проводити, так скажемо, вічі чи мітинги, це вже інформування якісь будуть, да, люди будуть приходити, так як це було раніше, чи вечором, я думаю, це буде все після роботи, ми будемо людям доводити інформацію, що, тому що вона міняється зараз на сьогодні щоденно, що відбувається, що ми плануємо на завтра. Я думаю, будуть і піші ходи і під пенсійний, і під головні управління Нацполіції, якщо потрібно буде і в прокуратуру, бо нам прийдеться туди звертатися, бо скоюються злочини, як і на містах, так і в центральних органах влади, будемо писати заяви, їх підписувати. На цих же майданах ми будемо вести облік людей, які готові по першому зову, я так їх називаю, будемо формувати активні сотні, які готові по першому зову виїхати на Київ до більш активних акцій масового протесту. На цих же майданах ми будемо собирати кошти, тому що, щоб повести людей на Київ, потрібні якісь кошти для проведення цих масштабних акцій протесту. Ну і зрозуміло, що ми будемо, крім піших ход, ми будемо це, я думаю, що виходити на траси, якщо нас не будуть чути. Ми будемо пікетувати обласну державну адміністрацію, і будемо виходити до нашого губернатора, щоб він доповідав, що тут відбувається, і, скажімо так, через місцеві органи влади тиснути на центральні органи влади. Все це ми будемо робити, ну, подивимося, все буде залежати від того, від нашої від підтримки. Якщо в нас не буде достатньо, скажімо так, сил, ну що ж, будемо звертатися до політичних партій, у нас іншого виходу немає, тому що нам потрібна буде підтримка. Я знаю, це політичні партії, я от зараз слухаю вас, Сергій Каплін, у мене до нього отрицательне відношення, це моє личне мнение, я его сейчас оставляю в стороне. Я реально понимаю, что он социал-демократ. Есть фракции в Верховной Раде. И есть люди, которые отрицательно к нему относятся, к Сергею Каплину или вообще к фракции социал-демократов. Да. Как вы думаете, не помешает ли вам в решении вашего вопроса личные антипатии? Ну, вы знаете, есть позиции, разные позиции, что среди наших пенсионеров, что и, я так зрозумів, и среди членов партии. Наши одни кажут, что это есть популист, действительно, людина популист. Но это яка его проблема, приходит, главное, да, чтобы решился вопрос. Вот. Але я думаю, что питание на самому Каплину, ми зациклюватися не будемо. Якщо він нам допоможе організувати, а він на всіх зустрічах нам це розповідає, це вже не перша його заява, що він організує масштабний майдан під Маріїнському парку, під Кабінетом міністрів. Прийдеться пішком через цю Україну, як обично, він любить це робити. Ну, то таке діло, ми саме поїдемо, якщо потрібно буде. Але якщо він обіцяє, то хай же він зробить. Якщо він пообіцяв виставити в Маріїнки палатки, хай виставляє, ми знайдемо людей, ми з'їдемося туди. Ну, поки що це тільки слова.
Значить, що буде на місці, ми поки надіємося тільки на свої сили. Я думаю, що не всі політичні партії, ходять слухи, що якоби партія «Батьківщини» намагатиметься там вже розвернути свої пенсійні майдани. У них там в місті «Свободою», ви саме бачили, у них там свої питання, це питання землі і таке іншого. Тому що якщо вони будуть розвертатися, то вони будуть розвертатися тільки по цим питанням. Якщо це буде в нас десь сумісне якесь соприкосновення, скажімо так, і ми знайдемо спільну мову, то чому б не разом? Тим більше. Тобто ви спокійно на це реагуєте? Я нічого поганого, я завжди говорив. Ви на сьогоднішній момент вне партії, вне політики? Ми вне політики, ми чисто... Ми просто з вами познайомились, ви були партійним чоловіком. Так, був я, да. Я 10 років перебував в партії «Батьківщина» і все. На сьогодні це все закінчилося, все, я до цього не хочу повертатися. Сьогодні в мене одна проблема – це допомогти нашим пенсіонерам, і я вже півтора роки цим борюся, це перерахунок пенсій і повернути соціальні гарантії, соціальні пільги, які нам свій час обіцяла держава. Оце все, що в мене, яка першочергова задача. Я це вже посвятив півтора роки цьому. Поки що... Я рядом з вами віжу, це довольно часто. А по військових у нас Саша, у них трошки... Іван Дмитрович хорошо розрисував все, значить, по процесу, так сказати, причин, чому ми вийшли на ці акції, і по канві, як воно все це діло відбувалося. Віддільні моменти я постараюсь додати, тому що, в принципі, військовослужащі, вони відносяться до тої ж категорії силовиків, і все те, що ті проблеми, які розказував Іван Дмитрович, з деякими особливостями, значить, вони відносяться і к военнослужащим действующим, это вот одна из особенностей, и к военнослужащим пенсионерам. Значит, проблема, наверное, одна. Проблема та, что у нас не выполняются законы, не выполняется конституция. Мы везде говорим о том, что у нас конституционная держава. Но давайте мы возьмем любой закон, касающийся социальной сферы, и там мы увидим сразу в преамбуле, статья такая-то признана закон, Конституционным судом антиконституционной, статья такая-то признана, но в то же время эти статьи продолжают действовать. Кроме того, очень много обещаний от власти идет по тем же силовым структурам, тем же силовикам и все прочее, но они же не выполняются. Давайте возьмем так, значит, с 2014 года, начиная, в 2015 году был принят изменение в закон о пенсионном обеспечении военнослужащих, закон 2262. Было принято, внесены изменения, где было принято, что при изменении грошового забезпечения військовослужбовців, значит, пенсия подлегает невідкладному перерахунку. Значит, до настоящего времени это было принято летом 2015 года, это изменение в закон, значит, до сих пор невідкладність не наступила. То есть до сих пор... Стоп, ничего. Это и те, кто воевали в АТО, то же самое получается? Конечно, этот закон. Это для всех. Закон один. Получается, на сегодняшний момент и все. Один закон для всех. В чем проблема? Проблема в том, что, значит, даже вот мы сейчас смотрели там отдельные материалы, у нас очень много людей сейчас включились в эту борьбу. Вот, они присылают свои материалы и все. Значит, и вот если проследить историю этих событий, то даже когда была коалиционная угода подписывалась, даже в ней было указано, что привести в соответствие зарплаты силовиков. Потому что сейчас доходит до абсурда. Сейчас оклад по должности составляет, например, у военнослужащего низшего звена управления, там лейтенанта, значит, и так далее, составляет 1200 гривен оклад. Воинское звание – вообще смешные цифры. За воинское звание человек получает 130-140. Так, как и у нас. Гривен. У нас на сегодняшний такие звания. 130-140. Сложите это все вместе, и вы получаете зарплату военнослужащего. И это при тех рассказах. 1500 гривен и то не все получают. Значит, если сложить оклад по должности, оклад по воинскому званию. Но пошли по пути такому, значит, вопреки коалиционному этому соглашению, вопреки указам президента, тоже президент пишет, но он пишет, а оно не исполняется. То есть на бумаге есть, а в жизни нету. Значит, в конечном итоге это приводит к тому, что сейчас сделали 650-700% пенсии, премии. Значит, они премиями передали. Да, они премиями. Так, и сейчас сказали о том, что, значит, а так премии не входят в грошовое обеспечение військовослужбовцев.
только оклад по должности, оклад по званию. Вот можете посчитать, значит, какая... А с премией пенсионной начисляются? Не нет. А вот, а значит, в итоге получается... Чего, для чего же это сделано? Для почему чего вот сделано? Получается, так. Ситуация такая, что сейчас вроде бы дают военным, но как только тот же участник АТО уволился, он сразу теряет все это. То есть ситуация очень интересная и очень сложная. Значит, там есть свои особенности и прочее. Значит, но основное, что нас объединило. Значит, нас всех объединило, всех силовиков, то, что у нас один закон о пенсионном обеспечении. И второе, это то, что у нас, в принципе, у всех одинаковые проблемы. После того, как ты выходишь на пенсию, ты никому не нужен. И какая нас сейчас, сразу какой, Влада сейчас, какой сейчас стимул, например, у тех действующих военных, они, участников наверное, АТО? Не думают, думают, да. Они думают тоже об этом, почему они к нам подходят, приходят. Если вы видели, то у нас под зданием облдержадминистрации, когда мы были, то к нам подошли АТОшники, вот когда были эти события в арке, они тоже нас поддерживали, те же командиры батальона выступали там и говорили, что они поддерживают нас, военных пенсионеров, ну, имеется в виду всех силовиков в этом вопросе. Вот. С целью, так сказать, более активной работы у нас была создана координационная рада силовых структур Полтавщины. Значит, эта координационная рада включает представителей всех силовых структур. И основа ее, это я немножко, так сказать, расширю тот вопрос, что вы задавали о политических партиях, основу мы объединение эту создали. В основу поставили вопросы социально-экономические и правовые вопросы военнослужащих. Мы готовы сотрудничать не только по силовым структурам, со всеми остальными мы готовы сотрудничать, потому что невыполнение законов касается всех слоев населения. Сейчас очень много всяких лозунгов и все прочее. Ну вот я скажу, что сейчас полтавчанам пришли платежки по коммунальным услугам. Значит, пришли платежки по теплокоммунэнерго. Теплокоммунэнерго с целью сказать, что они хорошие, добрые. За одну гигакалорию берут самую низшую цену в Европе. Но в то же время в других странах Европы там 2, например, в Полтаве 1300 гривен стоит одна гигакалория, а в Европе там 2-3 тысячи гривен, значит, стоит и все прочее. Но забывает сказать. Вот мне даже хотелось бы для понимания услышать работников теплокоммунэнерго. У них зарплаты европейские. Я жил и работал, значит, немножко пришлось мне побыть за рубежом, значит, я общался с населением, то я вам скажу, у них, значит, слесарь, там, сантехник, то есть рабочий, профессия, они получают от 2 и больше тысяч евро. Если у нас половину коммунальные тарифы от европейских, то, извините, значит, около 1000 евро должна быть зарплата работника. Платит теплокоммунэнерго эту работнику зарплату? Или не платит? Я бы хотел бы знать. Если мы выставляем европейские тарифы, то давайте выставлять и платить. Если равняемся тем людям, да. Платить зарплаты. Вот. Ну, это вот один из показателей, то, что те вопросы, которые мы поднимаем, они актуальны для всего населения. И мы предлагали и предлагаем всем. Значит, общественным организациям, мы не против политических партий, но мы в основу ставим социально-экономические и правовые вопросы, без политических этих лозунгов. Поэтому мы предлагаем всем сотрудничать и работать. Что касается по военным. По военным сейчас ситуации Иван Дмитриевич говорил, значит, что у нас основу составляет то, что надо привести в соответствие сначала зарплату военнослужащих, грошовое забезпечення військовослужбовців. Перевести премії, да. Вже були ізначально. Премії перевести зарплату. Да. Грошове забезпечення військовослужбовців 10% составляє. Значит, 10-12% составляет оклад по должности и по званию, а все остальное премия. Это ненормально. Это даже должно вот быть наоборот, массовой информации появлялась информация о том, что есть злоупотребление со стороны командиров. Ты хороший, я тебе дам полную премию. Ты не хороший, я тебе дам полную премию. Личным составом, вот, да? Фактически, ты меня слушаешь, на тебе 300%, рабства, да? Будем так говорить. Ну, хочешь, получается, получай, такие, да. Мы тебе оставим. Да. Поэтому мы поднимаем вопрос не только военных пенсионеров, мы поднимаем вопрос и действующих военных. Потому что давайте ставить конкретные цифры того, что они зарабатывают, а не делать это на откуп каким-то чиновникам. Потому что это опять же идет чиновничий аппарат. А потом мы говорим о борьбе с коррупцией, обо всем остальном, но сами такими действиями порождаем коррупцию.
Значит, у нас ситуация такая, что эта постанова Кабинета министров, которую проект постановы про грошовое забезпечення, она уже год ходит по коридорам. Это больше, даже больше. Больше, да. Больше. Она ходит по коридорам. Спрашиваем, вот после того, как мы 24 числа, когда мы вышли к Кабмину, до этого мы пытались встретиться с министром обороны, значит, нас никто не слышал. Но когда мы вышли под Кабмин, начались звонки прямо туда, нам на телефоны, значит, вот давайте с приемной министра обороны, давайте встретимся, давайте все. Мы встретились, значит, пообщались. Департамент, финансовый департамент, там представители были Министерства обороны, все. Мы с ними общаемся и спрашиваем, дайте нам последний проект постановы Кабинета министров, последнюю редакцию, чтобы мы могли сориентироваться. Мы давали очень много предложений, изменений и все прочее. Покажите нам, что вошло, что не вошло, что все. Ничего не поменялось. Так извините, а что вы полтора, год с лишним обсуждаете? Почему это происходит? Я понимаю, что это риторически как бы глобальный вопрос. Ну, скажите, пожалуйста, а это происходит от безответственности, от того, что у нас законы не действуют и все прочее. В итоге получается, что главное написать закон, а что он не будет действовать, это все. Это самое. Никого не интересует. Я просто, вот сейчас у меня на памяти недавно танковые учения были где-то в Европе, да, наши танкисты ездили там, участвовали. Я к чему веду? Получается, слова о том, что у нас усиливается армия, она более мощная, это фактически слова. Ну почему? Потому что офицер-то должен получать нормальное удовольствие. Мне это близко, потому что я из семьи военнослужащих. Отец у меня в армии был. У нас почему-то, я это почему-то знаю. Забывают о том, что о прописных истинах, которые изрекали там политические и общественные деятели древности, где было сказано, если не будут кормить свою армию, то будут кормить чужую. И почему-то у нас считается, вот смотрите, у нас каждый руководитель приходит и начинает проводить реформы. Реформа начинается с того, что давайте будем технику менять. А почему мы не говорим о том, что в первую очередь надо заботиться о людях? Техника без людей – это ничто. Поэтому надо в первую очередь создавать армию из профессионалов, которые бы управляли этой техникой. А вот у нас с профессионалами как раз и возникает напряженка, потому что нет достаточного обеспечения этих людей. И нет перспективы для этих людей, то, что они будут не забыты этой державой. Это один из вопросов, который, так сказать, тоже мы поднимаем и мы говорим. Вы сторонник профессиональной армии полностью? Я сторонник армии самодостаточной. Я не исключаю вопрос мобилизационного резерва. То есть, чтобы у нас была подготовка и прочее. Но опять же, это тоже глубокий вопрос, который это отдельная тема, надо разбираться. Принципы формирования армии. Поэтому, если мы сейчас будем говорить, но об этом, мы затянем. Мне уже интересно, я хочу отдельно с ними очень, эту тему побеседовать. Это очень серьезный вопрос. И я всю жизнь служил в действующей армии. И потом я работал, вернее, служил в военном институте связи, преподавал и прочее. И, так сказать, формирование армии, оно происходило у меня на глазах. Поэтому что-то, какое-то мнение у меня есть. Я могу с чем-то сравнить. Но это мы еще раз говорим, что это отдельная передача и все. То, что сейчас происходит. А почему мы говорим о социальном гнете наших, так сказать, военных пенсионеров еще? Такой интересный вопрос. Значит, вот если я заработал пенсию военную, а после этого продолжаю работать на гражданке и плачу в пенсионный фонд взносы. Куда идут эти пенсионные взносы? Об этом все молчат. Нам посылаются на все наши запросы, нам отвечают, а вот в законе про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування там є, що ви можете перейти на общегражданскую пенсию. Для интереса я указал, значит, вернее, обратился в пенсионный фонд не посчитал. У меня 42 года стажа, из них порядка 15 лет, это уже после увольнения, мне посчитали пенсию. Значит, пенсия у меня насчитана была 1300 гривен. Значит, потому что, ну, будем говорить так, по тем существующим правилам перерасчета эта пенсия составляет порядка 1300 гривен. Мне так вот сказали, посчитали и сказали. Значит, если у меня военная пенсия в два раза больше, зачем мне переходить на военную пенсию? То есть получается, зачем мне платить взносы в пенсионный фонд? Что такое потеря взносов пенсионных, вернее, платежей? Это значит, что эти платежи, значит, я буду договариваться, ну так скажем, 70% военнослужащих пенсионеров после увольнения работают.
Это во всех структурах, и в военных. А вот эта постанова, что... Ну, еще физически чувствует себя человек. Вот эта постанова 30 травня, она не скасовує эти... Не, она касается действующих военных, она касается действующих, насколько я понял, так вот мы посмотрели. Да, только действующих, да. Пенсионерів она не скасується. Значит, поэтому вопрос возникает, а куда она идет? Мы это писали письмо главе даже администрации, главе областной рады. Сейчас идет децентрализация. За счет чего формируется, это еще один показатель отношения наших чиновников к тому, за что они ратуют, о децентрализации. Значит, если посчитать, каждый человек работающий платит 18% отчислений, плюс предприятие 22% нарахования. В итоге получается 40%, ну там больше немножко, потому что военный сбор этот и так далее, ну примерно 40%. Значит, давайте мы тогда посчитаем, это получается где-то 800, с минимальной заработной платы 3200, это где-то 800 гривен, получается идет в пенсионный фонд, а соответственно остальные деньги идут в местные бюджеты. Если у нас порядка 24 тысяч по области силовиков-пенсионеров, значит, минимум 10 из них работают. Давайте посчитаем, ежемесячное отчисление в пенсионный фонд – это 8 миллионов. Значит, давайте, если мы посчитаем ежемесячное отчисление в местный бюджет, это порядка 7 миллионов, если все будут официально трудоустроены. Но стимула официально трудоустроиться, еще раз я говорю, у силовых пенсионеров нет. Зачем? Проще договариваться с работодателем о том, что, значит, это делать. Чтобы конверти пришел, было, и все нормально. Сейчас же только устройся, заберут уже все, что можно. Да. Заберут и субсидии, поэтому куда вопрос... вы несчастно заберут. Но теперь вопрос получается. 7 миллионов ежемесячно для местных бюджетов – это деньги или не деньги? Наверное, не деньги. Вы на областном масштабе имеете в виду? Я имею в виду в любом случае. Они идут в местный бюджет по месту. Но если говорить даже по городу, это не деньги. Может быть, я согласен, но у нас есть достаточно структур, которые те же питание, значит, бюджет городской 2 миллиарда, домов престарелых питания, тот же это самое детские интернаты и все прочее, если бы туда дать хотя бы 7 миллионов ежемесячно в этой сфере, то это был бы... Тут вопрос просто принципиальный. Вопрос принципа. То есть это тоже один из аспектов, который, о котором мы говорим и все прочее. Если человек будет дополнительно за эту пенсию получать в месяц 100 гривен за этот период, пока, во-первых, он дольше будет стараться работать, а второе, потому что ему будет по 100 гривен, может быть, там 200 или 300, никто не говорит о полной пенсии. А как дополнительная пенсия, что, кстати, в других странах вполне практикуется. У нас, мне кажется, самая большая проблема, знаете, какая? Все деньги, которые существуют номинально внутри Украины, они рассматриваются как наличные. Вот это самое большое горе. Почему? Потому что арестовывают человека, у которого дома всплывает 3 миллиона 800 тысяч долларов и 3 миллиона гривен наличными. Килограммы золота и такие. В Америке, насколько я знаю, это уже считается преступлением. Это сокрытие и т.д. Да, и т.п. Да, налоги все. То есть у них более жестко на это смотрят. К чему приводит обезналичивание денег? Вот эти разговоры просто исчезают. Когда вы понимаете, что вам зачислены деньги на ваш расчетный счет, вы идете в магазин, отовариваетесь безналично, то есть деньги крутятся внутри государства с более большой скоростью. И тогда вот это все, оно просто отпадает, вот эти вопросы о 7 миллионах пенсионного фонда, то, что вы говорите. Они вроде бы и деньги, а на самом деле, да, на общем, ну, на государственном это уровне, копейки. Если смотреть, это копейки, это вообще ничего. На сегодняшний момент, киньте, это просто посмеяться. Но самая большая проблема, и вот вы ее сейчас всковырнули. И я вот одного не могу понять, почему государственные наши мужи, они не хотят этого слышать, видеть и понимать. Вот это для меня тут. Но потому что это копейки, они забывают о том, что из копеек складываются большие деньги. Нет, мне кажется, они переживают за те наличные, которые у них дома лежат. Может быть и так. В подушках зашить в цих матрасах. Вы понимаете, мы сейчас всковырнули такой громадный пласт проблем, казалось бы, на фоне только одного вопроса военных пенсионеров. А таких пластов очень много. Да, у нас сейчас накопилось. Куда ни кинься, да. Вот. И куда ни кинься, везде это есть. Вот почему мы пытаемся привлечь внимание власти к этим вопросам. Вопрос стоит в том, что или мы в конечном итоге, как сейчас многие говорят, придем к европейскому уровню, где все будет разложено по полочкам и все будет выполняться. И если кто-то что-то не выполняет, он должен понести наказание.
за то, что он не выполняет, чтобы впредь было неповадно другим и так далее. У нас сейчас этого, к сожалению, нет. Значит, зачем далеко ходить? У нас есть кабинет министров, который вот действует под руководством Гройсмана, значит, ну, больше года уже. Значит, в прошлом году была принята программа приоритетных действий кабинета министров. Угу. В этой программе приоритетных действий было написано упорядочить грошовое обеспечение військовослужбовцев. Но они пытаются это сделать на 1 января 2018 года. Вот. Но это же опять обещанки. Это обещанки. Можливо. Знаете, я задал вопрос одному из присутствующих на встрече с Министерством обороны. Я говорю, какие вопросы, значит, или какое участие Министерства обороны в пенсионной реформе, значит, которая сейчас происходит в стране. Значит, они говорят, мы никак не участвуем, потому что мы не видели ни одного документа, ничего нету официального по пенсионной реформе. Тот не участвовал, кроме президента. Так нема, и никто цей реформи не бачив. Я вам больше того скажу. Законопроекта никто не бачив. Встреча, которая была 29 числа, разные министерства называли разные цифры пенсионеров. Силових структур. Від 194 тисяч до 2 мільйонів. Не можуть, бо мужі там посчитати, скільки ж нас є. Скільки є. Одні кажуть 194 тисячі, другі говорять 2 мільйони. Так скільки нас? Второй вопрос возникает. Хорошо, если надо, то сколько денег надо? Значит, опять сума разница від 6 тисяч до 80 мільярдів. До 80 мільярдів. І це причому на рівні міністерств. Не можуть знайти кінці. Вони ищуть лазейку, де стирить побольше, і потім будуть розуміти. А скільки мертвих душ? Ви ж розумієте, зараз питання, коли виникне навіть їм і нам перерахунок, ті люди, які знаходяться зараз на підконтрольній території, але ж вони пенсіонери, як МВС України, і військові пенсіонери теж ж України, хоч вони на підконтрольній території знаходяться. Наскільки хватить ваших сил? От ви півтора года цим займаєтесь. Значить, ну, я думаю, що будемо йти до кінця. Я думаю, будемо йти до кінця. Скільки хватить, скільки хватить. Ви з першого дня на Майдані практично були. Ну і? З того часу, як студентів тільки побили отам, і з того дня я на Майдані. Ну і? Ваші відношення тепер? Ну, я вже то, що ви на коленях, да. Я вже своє відношення сказав, що поки що я не можу сказати Дело конкретно. Виводи є, що молчати не можна. Молчать нельзя, значит, и надо добиваться всеми путями решения всех вопросов. И не только военным, не только силовикам, а всем людям надо понимать, что если они будут молчать, если они не будут принимать каких-то мер и заявлять о себе, значит, результата не будет. Власть не будет слышать. Немножко жесткий вопрос сейчас задам. Давайте скажу так. Ваша проблема решилась. Гипотетически, вот мы сейчас давайте заглянем вперед, вот как будто бы, да, решилась ваша проблема, все начали пенсионеры МВД и вооруженных сил получать нормальную пенсию, стабильную. Дальше что? І воєнослужащі стали получати нормальний... Ви успокоїтесь? Дивіться, з перших днів, коли ми тільки вийшли, ви пам'ятаєте, ми вже намагалися вже під облдержадміністрацію Майдан розворачувати. Ми викинули там вже звернення й до полтавчан. Ми готові стати в перших рядах, в перших ешелонах боротьби за краще життя всіх українців. Ми силовики, ми знаємо, як це робити, ми знаємо, як їх це відстаювати. Ви готові не успокоїтися і готові, далі продовжувати? Ми готові, якщо нас підтримають. Я вам скажу чесно, я ж багато з людьми спілкуюся. Да? Пока военных не было, вы были одни, да? Шли разговоры, вот, менты, оборзели, все. Потом вы подключились. Общее движение. Есть мнение, есть слой населения, который все-таки отрицательно смотрит, что вы воюете за себя. Ну, только за себя. Так, так, да. А я почему и задаю этот вопрос? Как я вижу ситуацию, знаю ваш характер, да, ну, с вами, слава богу, мы общаемся уже не один год. Я и в разговоре я всегда говорю, да подождите. Это просто верхушка айсберга, которую люди долбят, и они пытаются добиться. Если они добьются, они не угомонятся. Вот почему. Нет, мы не угомонимся. Вы же дивіться. У вас просто будет опыт. Саш, борьби. Я опять звертаюся до Майданів. Я як учасник Майдану звертаюся. Були сформовані сотні. Ви подивіться, скільки в цих сотнях було бивших працівників міліції, да. Скільки в цих сотнях було бивших військових, афганців. Да. Ми ж не оставили наш народ. Ми пішли і в перших ешелонах були в цих сотнях. От чому ми ще час повинні кинути наших людей? Оці всі питання, які зараз стосуються кожного із нас, і вас, його, мене.
Це ж стосується кожного українця. Що, у мене краще життя, я не такі плачу комунальні послуги, чи я не такі ціни в магазинах плачу, у мене якесь є. Ну, я вам скажу чесно, я вам дуже благодарен, що за те, що на тих акціях, де я був очевидцем, всегда все проходило в рамках закона. То есть никто никогда и нигде, это при том, что ваши акции всегда славились количеством людей. То есть у вас собирались акции, наверное, в Полтаве равных не было. Ни зевак со стороны возле арки, как мы видели, у нас, да, а у вас собирались не просто костяк, там 10-15 человек, а собирались люди, это сотнями эти люди собирались. Всегда было все в рамках закона, это на сегодняшний момент немаловажно. Но меня пугает другое. Вы всегда действовали в рамках закона, но мы опять вернемся к неприятной этой ситуации 5 апреля 2017 года, я имею в виду опять же арку, когда через перелом какой-то, через плохие действия, все-таки какой-то результат положительный был достигнут, а у вас вы мирным путем идете, и вот полтора года вы идете. Саш, ну, дивіться, що я вам скажу. Я не призываю к силовому, останні події, ні, дивіться. Я против этого. Останні події. Сама влада нас змушує це робити. Ми стояли під Кабміном, ми стримували наших людей, щоб вони не пішли штурмувати Кабмін. Да. Там кричали всі, йдемо на штурм Кабміну. Ми стримували їх, ніяким разі не йти. Якщо ми пішли, може, б щось і помінялося. Ми людей стримали, ми на штурм не пішли, тому що попереду стояли... Знають, інтересно, що я не знаю, чи вони це. Попереду стояли наші діти, попереду стояли наші внуки, такі самі пацанята, які тільки призвані в армію, та Нацгвардія, вона ж тільки після призвана в армію, стояли пацанят, вистали перед нами. Ми стримували, не пішли. А ви ж дивіться, ви що відбувається. Нас влада змушує йти на радикальні дії. Візьмемо позавчорашній Львів, що відбулося. Да. Чому взяти, не зробити те, що люди вимагають? Прийшлося штурмувати обласну раду і взяти її під контроль. Вчора, що відбулося в Київській по Київській раді? Якби штурмом не взяли раду, що невже так тяжко добровольців визнати учасниками АТО? Чому влада? Чому влада не хоче чути людей цих, які влада дійсно воювали? Що вони? Фізичного... Але вони змусили людей піти на силовий варіант, захопити силою, і все одно ж вони таки прийняли рішення щодо визнання добровольців учасниками АТО. От для чого це робиться? Нагнетание вот этой ситуации, нагнетание обстановки вместо нормального цивилизованного диалога, она приводит к взрыву эмоций и не всегда управляемому. Поэтому вот сейчас в данной ситуации мы стараемся выйти на диалог с властью, но разумный диалог с властью, а не так, что мы сказали, так и будет. Или вообще не слышать нас. То же самое, что мы обращались в Министерство обороны, так где-то недели две, наверное, мы бомбили их письмами, давайте мы встретимся и давайте обсудим. Ни ответа, ни привета. Нас не хотят чути. Да. Нас не визнають, что мы есть такие у них. Це ми як отшельники якісь, за нас держава забула. Поки ми повинні, служили, ми їм потрібні були. Зараз ми пішли на пенсію, все, влада за нас забула. Я просто, понимаете, это мы уже, наверное, будем заканчивать, да, самое проще. Я просто к чему веду? К тому, что я сегодня разговаривал с профессионалами. Вы обоє профессионалы. Так. Все-таки вы в милиции служили, вы в армии отслужили. Это люди профессионалы, они знают, как вам противостоять и как добиться своего, как добиться успеха не мирным путем, а силовым воздействием. Но почему-то вы не хотите их слушать. Вы что, хотите плохого чего-то? Не нужно, я думаю, не стоит. Все-таки то, что было возле арки, это... Мы готовы діяти тільки в правовому полі. Ми готові, щоб влада нас почула, ми готові сідати за стіл переговорів. Я поражаюсь вашому терпінню. Але ви ж самі розумієте і бачите, що відбувається. Півтори роки влада нас не хоче чути. Вони нас спонукають до радикальних дій, вони спонукають нас до силових методів боротьби. Ми цього не хочемо. І нас стримують люди, деякі наші, які за нами стоять, стримують теж. Ну, стоять пенсіонери, звичайні пенсіонери. Але більша частина наших пенсіонерів готові до силових варіантів, до радикальних дій. І ми вже настане така точка, скажімо, кипіння, що ми не зможемо стримувати цих людей. Вони без нас підуть, як ви пам'ятаєте, 11-й рік, коли афганці штурмували Верховну Раду. Їх вже ніхто не міг стримати, тому що їх вже допекло.
тепло, і люди пішли на штурм. Отаке буде, я думаю, ближайшим часом від наших пенсіонерів. Вони доведуть нас до того, що ми підемо на штурм, як Верховної Ради, так і самого Кабінету Міністрів. Я хочу вже, якщо на завершення, ще одне. Значить, дуже багато скептиків на сьогодні, значить, після оцих всіх дій влади, що відбулося 24-29, значить, що з нашої сторони, що з військової сторони, з військової, то менше, з нашої сторони, значить, розповідаю, що ми повинні роз'єднатися з військовим те, що хоче на сьогодні влада. Тобто, хай військові висувають свої вимоги і йдуть окремим ешелоном, ми, значить, своїми вимогами підемо. Я призиваю всіх наших пенсіонерів і військових, не ведіться на це, тільки разом ми зможемо подолати цю владу. Якщо ми зараз роз'єднаємося, все, ми загубимо все те, що ми напрацювали за оці півтора роки. Тому тільки єднання, я призиваю до єднання, тільки разом ми зможемо подавати цю владу. І я призиваю всіх 8 числа, якщо є в кожного така можливість, виходимо на майдани і змушуємо владу, значить, дослухатися до нас і виконати всі наші умови. Ну, я хотів би теж наостанок сказати питання, що і к воєнним пенсіонерам і других силових структур, тому що тут в основному звучав питання і МВД, і Збройні сили. Значить, я би хотів сказати всім, що ми достигли определенних результатів. По крайній мірі, на такому рівні, наскільки я знаю, ніколи не обсуждалася ця проблема на рівні першого віце-прем'єра і так далі. Це вперше, мабуть, в історії України, коли з силовиками сіли за стіл переговорів. Коли сіли за стіл, хоча б якусь імітацію стола переговорів. Нельзя сказати, що за окончательно. Значит, будем смотреть по результатам. Но в конечном итоге это было достигнуто благодаря тому, что люди стали объединяться и стали понимать друг друга, стали слышать друг друга. Вот. И поэтому я тоже призываю всех, давайте мы будем объединяться, независимо от наших политических взглядов, религиозных и так далее, давайте объединяться за нашу нормальную человеческую жизнь бороться. Потому что власть, она на словах говорит о европейском выборе, а на самом деле у нас получается пока что, как говорят сейчас, совковское понимание. Африканский, мабуть. Я, честно говоря, совкового я не вижу здесь. Это вообще... Я думаю, что да, наверное, вы правы, что это, скорее всего, африканский. Метод. Значит, метод работы и все прочее. Поэтому мы люди цивилизованные. Украинцы – это одна из высокообразованных наций. Я не имею в виду этнических только украинцев. Я имею в виду все тех, кто проживает и является патриотами Украины. Граждан разных Украины. Национальностей. Гражданами Украины. Я призываю всех, давайте объединяться и самостоятельно строить свою державу для того, чтобы мы жили в ней и гордились ней, этой державой. Вот это то, что я хотел всем сказать и поблагодарить вас за то, что вы нам предоставили такую возможность здесь выступить. И надеемся, что мы и впредь будем по всем средствам массовой информации доводить нашу правду, позицию, нашу информацию, правда, да. Нашу позицию для того, чтобы люди нас понимали, что мы не какая-то закрытая военная секта, а мы, как все граждане Украины, боремся за свою страну. За свою державу. 100 лет тому назад, помните из истории, да, когда там один атаман, там другой, вот к чему привело разделение. Да, так, так, тогда так, рвали да. Украину, и, как и могли. Сами, и сейчас да. нас всех толкают, конечно, так, мы тоже самое начинали да. делиться. Делиться. У меня свой город, у меня свой двор, у меня да. своя улица. А это не всегда приводит к хорошему. Главное, да. результат должен быть положительный для всех, а не для... того, что вот давайте, власти хочет сейчас, вот давайте сегодня атошникам, давайте у остальных отменим там что-то, а вот это что освободится, дадим да. этим самым, дадим атошникам. Потом атошник уволился, значит, земли ему не дали, ничего не дали, вы же знаете, в средствах массовой информации идет. Потом он начинает, как говорится, начинает шевелиться и говорит, так, ребята, меня же обдурили. Так извините, чтобы этого не было, мы сейчас уже должны требовать от власти выполнения того, что они пишут, того, что заявляют и того, что говорят. Не через пять, так, не Саш, через... Так, не так же говорят, это предбачено законами. Да. Значит, если от нас... Вони...